Вітаю на Суспільному. До вашої уваги новини. У Білопіллі на два з половиною місяці прикриватимуть рух транспорту через аварійний ремонт мосту. Він знаходиться на 47-му кілометрі автомобільної дороги Суми-Путивль-Глухів. Про це розповів заступник начальника з експлуатаційного утримання служби автомобільних доріг в Сумській області Сергій Богомаз. Експертне обстеження мосту робило державне підприємство «Укрголовмостекспертиза». Після висновків експертного звіту виявилося, що його стан споруди обмежено працездатний, потребує капітального ремонту, але оскільки коштів на капітальний ремонт зараз немає, прийнято рішення провести аварійний ремонт, це частковий ремонт найбільш загрозливих елементів. Планується провести часткове відновлення захисних шарів несучих залізобетонних конструкцій, часткове відновлення тротуарних блоків, монолітної плити та часткове відновлення дорожнього покриття. За словами Сергія Богомаза, робитимуть ремонт за рахунок грошей на поточний дрібний ремонт та експлуатаційне утримання. Приблизний кошторис – 5 мільйонів гривень. Об'їжджатимуть ремонтні ділянки по Білопіллю вулицями Вокзальна та Крячківська. На дорозі планують встановити дорожні знаки, які вказуватимуть на ремонт дороги та об'їзд. Схему об'їзду погодили з управлінням патрульної поліції в Сумській області. Сьогодні там працюватиме наша знімальна група. Як організовуватимуть перекриття та як рухатиметься транспорт – дивіться у наступних випусках новин. І сьогодні в Зрічному районному суді о 13:00 мають відбутися судові дебати у справі керівника благодійного фонду «Соцінвест» Володимира Лазарєва. Його обвинувачують у зловживанні службовим становищем, а саме продажу автівок, які фонд отримував безкоштовно. Йдеться про близько сотню машин, які Володимир Лазарєв не реєстрував в центрі МВС. Збитки завдані діями керівниками фонду за несплату мита – понад 1 мільйон гривень. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Цю справу в Зрічному районному суді міста Суми почали розглядати у березні 2018-го. Лекцію про міфи та правдиві історії, пов'язані з Сумами, у книгарні «Є» читав сумський краєзнавець Олег Корнієнко. Сюди прийшли історики, краєзнавці та сумчани, які цікавляться історією міста. Усього близько 70 людей. Я майже кожного разу приходжу на зустріч з Олегом Корнієнко. Завжди отримуєш якісну інформацію, цікаву якісну інформацію про історію нашого міста, традиції. Так, ну, з міфами майже я всім знайома, вже давним-давно вони для мене розвінчені. Взагалі-то я прийшла сюди через сина, адже він цікавиться історією Сум, Сумщини. Я думаю, йому буде цікаво, це, можливо, щось нове дізнається. Перед початком заходу Олег Корнієнко розповів нам про один із міфів. Один міф – це розбійниця Кондратєва, і друга історична правда – це жіноче поховання в Воскресенському соборі. Дмитро Григорійович Гумілєвський, відомий більше як архієпіскоп Філарет, який написав в 1857 році історико-статистичне описання Харківської єпархії. Це була достатньо на той час і на сьогоднішній день солідна краєзнавча робота. Він згадує про міф, згідно якого у полковника Герасима Кондратєва була сестра злої вдачі, яка займалась розбійництвом, і за це він її замурував у стіну. У Сумах вдруге відбудеться книжковий форум. У четвер, 12 вересня, з 14 до 19 в конгрес-центрі СумДУ можна буде ознайомитись з сумськими авторами та їх виданнями. Про це сказала директорка департаменту комунікації та інформаційної політики Антоніна Кохан. В рамках форуму буде проведено фестиваль поезії «Ми – Суми». Фестиваль об'єднує аматорів і професійних поетів, які можуть зачитати свої вірші і які будуть відзначені організаторами цього фестивалю. Ми презентуємо в цьому році збірку «Ми – Суми», збірку, яка є підсумком проведення подібного фестивалю минулого року. До збірки увійшли понад 40 віршів наших сумських авторів, які декламували вже свої вірші під час фестивалю, під час проведення минулорічного форуму.
Також у програмі форуму майстер-класи від письменників, автограф-сесії, виставка давніх книг від краєзнавчого музею та конкурс на кращий вірш про місто. І на цю годину це останнє повідомлення. Залишайтесь з UA Суми. Побачимось!